Буквально на днях була новина. Буквально днями була новина, що вас позбавили звання президента України. Як ви до цього ставитесь? Як ви до цього відноситесь? Ну, во-первых, это абсолютно незаконно, согласно законам України, Конституції. По-перше, це абсолютно незаконно, згідно законів України, Конституції. Те, що влада займається такими питаннями зараз у цей період, найважчий період часу в країні, витрачає на ці питання увагу, говорить про те, що вони все-таки розуміють, що відсторонили вони від влади мене незаконно, шляхом державного перевороту, і зараз шукають шляхи якихось виправдань. Путем государственного переворота, и сейчас ищут пути каких-то оправданий. Их этот вопрос беспокоит. А на самом деле их должно беспокоить другое. Як прекратити війну? Їх це питання турбує. А насправді їх повинно турбувати інше, як припинити війну насамперед, як відновити економіку держави, як проводити реформи і так далі. На мой взгляд, це, на мій погляд, ті головні теми, які сьогодні повинні турбувати владу. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Коли ви приїхали до Росії, ви сказали, що колись зможете повернутися на батьківщину. Ви все ще сподіваєтесь на це? Звісно, я це дуже хочу. Звичайно, я цього дуже хочу. І будь-яка нормальна людина хоче повернутися на батьківщину. Я просто не розумію, за що у мене батьківщину забрали. Я цього не розумію. А як ви вважаєте, українці хочуть, аби ви повернулися? За період моєї роботи, за той період, коли я ніс відповідальність, за Україну. Я можу за період моєї роботи, коли я ніс відповідальність за Україну, я можу відповідати за кожен свій крок. Я готовий відповідати, мені хочеться це зробити. Коли я поїхав з України, в Україні був мир. Я не допустив війни. В Україні долар був по 8 гривень. В Україні вчасно отримували заробітну плату. Україна розвивалася, ми думали про майбутнє. А що після цього сталося з країною? Це найгірший сценарій з усіх можливих. Ми думали о будущем. А що після цього произошло со страной? Тобто, це найхудший сценарій, який мог бути. Я скажу так, що це кошмар, який мог. Скажу так, це жахіття, яке могло лише наснитися у вісні. Але насправді ми бачимо усе наяву. Війна триває, люди страждають і гинуть. Країна розколота. Страждають люди. Страна розколота. Ви кажете, що ви готові повернутися в Україну і відповідати за кожен крок? Так. Вас в Україні звинувачують у причетності до масових вбивств на Майдані минулого року. Ви готові повернутися і відповідати за це перед українським судом? Я обратився зараз в Генеральну прокуратуру. Я звернувся зараз до Генеральної прокуратури з проханням, щоб ці матеріали розслідування могли показувати суспільству, тому що суспільство не знає, що жодного розслідування фактично не ведеться. Показувати обществу, тому що общество не знає, що розслідування фактично ніякого не ведеться. Пройшло півтора року. Минуло півтора року, навпаки, знищують усі сліди тих злочинів, які були скоєні на Майдані. Сьогодні, коли минуло стільки часу, вже півтора роки, українці зрозуміли, що в цих розстрілах не зацікавлені були ані влада, ані президент, а зацікавлені були ті радикали, ті, я б сказав, злочинці, які вирішили таким шляхом захопити владу. Не заінтересована була власть і президент, а заінтересовані були ті радикали, ті, я би сказав, преступники, які вирішили таким путем захватити власть. Но все-таки Майдан... Все-таки під час Майдану було застосовано силу і пролилася кров. Як президент і головнокомандувач країни, чи вважаєте ви, що повинні нести за це частку відповідальності? Вважаєте ли ви, що ви повинні нести за це долю відповідальності? Звісно. Звісно, я... Звичайно, я не знімаю з себе відповідальності, але у мене було три варіанти. У мене варіант був залучити на свою сторону вірні мені сили в Україні, у тому числі і військових, і починати захищати країну, і себе в тому числі. А це означає починати громадянську війну. Захищати країну і себе в тому числі, а це значить починати громадянську війну. Ви на це не були готові? Я на це не пішов.
Я об этом говорив много раз. Я на це не пішов. Я про це говорив неодноразово. Я був противником, категоричним противником кровопролиття. Я вважав, що жодна влада не варта краплі крові людей. Тому я був проти того, щоб пролилася кров в Україні, і я зробив усе, щоб в Україні не було війни. Щоб пролилась кров в Україні. І я зробив все, щоб в Україні не було війни. А все-таки ми бачили. І все ж, ми бачили сили Міністерства внутрішніх справ, які стріляли по неозброєних людях. Як головнокомандувач країни, ви повинні за це відповісти. Ви, як головнокомандувач країни, ви повинні за це відповісти. Знаєте, пострадало велике кількість. Знаєте, багато бійців правоохоронних органів також постраждали. Їх теж убили. На жаль, влада за півтора року навіть не порушила кримінальні справи з розслідування. А хто ж врешті стріляв у цих людей у формі? У тих, хто захищав будівлі, урядові, правопорядок, адже вони ж виконували свій обов'язок. Хто ж стріляв все-таки в цих людей в формі? Тих, хто захищав здание правительственное, сооружение, кто защищал правопорядок, ведь они же выполняли свой долг. Но когда вы все-таки поняли, але коли ви все-таки зрозуміли, що вам потрібно їхати з країни. Ви тогда уже поняли, что может быть вы никогда... в Криму. Да. Це було у Криму. Ви тогда уже поняли, что... Ви тоді вже розуміли, що можете не повернутися. Было очень тяжелое решение. Было право выбора. Було дуже важке рішення, було право вибору, або починати збирати людей і починати війну, або виїхати з країни. І я обрав друге. Або виїхати з країни. Я вибрав друге. Я розумію логіку, але... Я розумію логіку, але емоційно це мало бути дуже важко. Я був не один. Я був не один. Но рішення, звісно, приймав я. Я був не один. Я був не один, але рішення, звичайно, ухвалював я. Дуже важке було рішення. І якби я цього не зробив тоді, найімовірніше, у нас у Криму було б те саме, що зараз на Донбасі. Можливо, і в інших регіонах України йшла б війна. Була б повномасштабна громадянська війна. Вероятніше всього, у нас в Криму було б те ж, що зараз в Донбасі. Може бути, і в інших регіонах України йшла б війна. Була би повномасштабна громадянська війна. Давайте тоді поговоримо про Крим. Давайте тоді поговоримо про Крим. Незабаром після того, як ви залишили країну, Росія фактично захопила або анексувала Крим. Ви колись описували це як трагедію. У Росії це сприймається як відновлення справедливості. Як ви нині на це дивитесь? Трагедію. А тут в Росії це сприймається як відновлення справедливості. Як ви сьогодні на це смотрите? Я только что вам сказал, что если бы я остался в Крыму. Я щойно вам сказав, що якби я залишився у Криму була б така ж війна, напевно, ще жорсткіша, ніж зараз на Донбасі. Для населення Криму що краще – війна чи мир? Візьміть у будь-якій країні, у будь-якому кінці світу, звісно, населення скаже – звичайно, мир. Тому Крим, коли проводив референдум, у людей був страх за своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей. І Крим не сприймав праворадикальну ідеологію, з якою до них їхав Майдан. Звісно, населення скаже, звісно, мир. Поэтому Крым, когда проводил референдум, у людей был страх за свое будущее, за будущее своих детей. И Крым не воспринимал правую радикальную идеологию, с которой к ним ехал Майдан. Да, я это понимаю. Я это разумею, но... Майдан напугал. І Крим, Майдан. Майдан налякав і Крим, і Донбас, і південний схід України своїми праворадикальними поглядами. Ось це головне питання, яке було, яке призвело до того, що населення почало створювати загони самооборони і захищати себе. Який був, який привів к тому, що населення почало створювати отряди самооборони і захищати себе. І Верховний Совет Криму, Верховний Совет Криму. І Верховна Рада Криму ухвалила рішення провести референдум. Яку позицію посідала тут Росія? Росія не могла бути осторонь цього конфлікту, звичайно, не могла бути осторонь. Росія не могла бути в стороні від цього конфлікту.
Звісно, не могла бути в стороні. Але ж вона не була осторонь. Вона не була осторонь. І тисячі озброєних людей на території Криму. Звичайно, звичайно. Без розпізнавальних знаків. Ось цього я не знаю, ви розумієте? Володимир Путін сам про це розповідав. Да, ви розумієте, все те, що відбувалося тоді... Так, ви розумієте, все, що відбувалося тоді, це сталося дуже швидко, блискавично сталося. І люди, головне, кримський народ, 90% населення Криму проголосували за вихід з України. Головне, кримський народ. 90% населення Крима проголосувало за вихід. Значить, ви вважаєте, що це вважаєте, що це правильно? Я вважаю, що це дуже плохо. Я вважаю, що це дуже погано, але це наслідок того, що зробив Майдан. Це наслідок того радикального націоналістичного руху, який налякав населення Криму, яке традиційно було проросійським. Радикального націоналістичного движення, которое напугало населення Криму, которое традиційно було проросійським. Але це також наслідок того, що Росія послала туди свої війська. Я вам скажу так. Дивіться, ми дуже добре знали, які настрої на південному сході України. Ми дуже добре розуміли, які настрої у Криму. І це питання не стояло під час президентства Януковича про вихід, про якісь сепаратистські настрої. Цього не було. Во время президентства Януковича о виході, о каких-то сепаратистських настроєннях этого не було. Чи вважаєте ви Крим частиною України або частиною Росії? Я на сьогоднішній день вважаю, що те, що відбулося, це дуже погано, і потрібно сьогодні шукати шляхи, як виходити з цієї ситуації. От ви послухайте мене. Як виходити з цієї ситуації? Те, що сталося, вже це сталося. Уже як факт, який случився. Є сьогодні вже як факт, який стався, але сьогодні триває війна. Сьогодні говорити про Крим, що ми повернемо Крим. Як? Війною? Ще війна потрібна. До речі, про Придністров'я зараз заговорили. Там теж живе 500 тисяч населення. Про це теж не потрібно забувати. Це все навколо України. Об этом мені теж не потрібно забувати. Все-таки то, що случилось з Кримом, але все-таки те, що сталося, це трагедія або відновлення історичної справедливості? Це, звичайно, трагедія української держави. Адже все, що сталося, ви подивіться, країну розділили, люди жебраки. Страну розділили. Люди нищі. А здесь это считают тут, победу. У Росії сьогодні це вважають перемогою. Победу. Тут це вважають великою перемогою. Я би сейчас, знаете, еще раз говорю. Давайте ми будемо говорити о кримському народі. Ще раз кажу, давайте говорити про кримський народ. Сьогодні народ Криму дивиться на те, що відбувається на Донбасі, і уявляє собі, що було б з Кримом, якби вони не пішли у Росію. Те ж саме, що на Донбасі, або гірше. Тому все пізнається у порівнянні. Що би було з Кримом? То же саме, що в Донбасі, або хуже. Тому все познається в порівнянні. І коли у людей вибір, який вибір? Коли у людей вибір, який вибір? Чи мир, чи війна? Звичайно, мир. І от сьогодні Донбас все-таки. Давайте тоді поговоримо про Донбас. Коли ви бачите те, що відбувається у вашому рідному місті, що ви відчуваєте? У вашому рідному місті, що ви чуєте? Я без болі цього смотреть не можу. Я не можу смотреть це часто. Без болю цього дивитися не можу. Я не можу дивитися це часто. Я дуже рідко дивлюся. У мене завжди болить серце. Завжди. Тому що я бачу знайомі обличчя, знайомі міста, навіть знайомі будинки, зруйновані. Розумієте? Це дуже важко. Там могили моїх предків, там поховані мої батьки, родичі, близькі, друзі і так далі. Звичайно, це страшна трагедія. Страшна. Взагалі, я вважаю, що все, що зараз відбувається на Донбасі, це геноцид. Близькі, друзі і так далі. А, звісно, це страшна трагедія.
страшно. Вообще, я считаю, все, что сейчас происходит в Донбассе, это геноцид. Я в этом уверен, что геноцид кого? Населения Донбасса. Населення Донбасу. Геноцид населення Донбасу. Прийдет время. Кто здійснює цей геноцид? Геноцид. Тот, хто повів туди танки, той, хто повів туди танки, гармати і почав розстрілювати мирних жителів. Ви подивіться, зараз, коли оголошено перемир'я, вже за цей період часу загинуло понад 500 мирних жителів. Хто страждає найбільше? Мирні жителі. Ось у чому біда. Мирні жителі. От в чому біда. Президент Порошенко каже, що це не громадянська війна, а справжня війна. Ви згодні з ним? Сьогодні у цей конфлікт тягнути весь світ. Давайте говорити про те, чиї війська перебувають і воюють на території України. У мене такої інформації немає, що війська російські перебувають на території України. Дуже багато даних про це. Дуже багато добровольців, дуже багато добровольців. Але добровольці є і в українській армії, з інших країн, припустимо. Ну, я скажу так, чехи воюють і за... Враховуючи те, що трапилось у Криму, ви вірите тому, що вони усі добровольці? Я хочу сказати, що природно все, що відбувається на території суміжної з Росією країни, Росія не може стояти осторонь. Сопредельной с Россией страны, Россия не может стоять в стороне. Не может. Знаете, по каким причинам? Не може. Знаєте, з яких причин? У Росії 30% населення мінімум мають етнічне коріння в Україні. 30% населення мінімум мають етнічні корні в Україні. Ви кажете, що Росія має право воювати на території України? Об этом... А чому ви? Ні, я говорю о людях. Ні, чому? Я говорю про людей, про людські зв'язки. На рівні людських зв'язків сьогодні, коли люди, які живуть у Росії, співчувають тим, хто живе в Україні, і хочуть їм допомогти, вони нічого не пошкодують. Вони їдуть до своїх родичів, до близьких, до батьків. Одні відвозять до Росії своїх родичів, інші приїжджають надавати їм допомогу. Хтось бере зброю у руки. Близьким, к родителям. Одні увозять в Росію своїх родичів, другі приїжджають оказати їм допомогу. Хтось бере оружие в руки. Але є маса доказів того, що Росія і дає зброю, і дає війська, щоб воювати на Донбасі. Ви ж не можете вірити, що це не так, що вони не залучені. Ми можемо з вами говорити все, що угодно. Ми можемо з вами говорити все, що завгодно, але потрібні докази, ви розумієте. Але докази – це завжди докази. Я не в ОБСЄ перебуваю. Я не в ОБСЄ. Ви, коли говорите з Путіним, що кажете йому про Донбас? Ви говорите йому, що вірите, що російських військ там немає? Там ваших військ немає? У мене не буває з ним продовжительних розмов. Ви знаєте, у мене не буває з ним тривалих розмов. Вони бувають досить короткі, я б сказав, такі більш людські розмови. Я все це бачу із засобів масової інформації. Я це бачу і чую від людей, які там були, бувають. Я з ними зустрічаюся регулярно, постійно. І слышу від людей, які там були, бувають. Ви вважаєте, що Росія грає конструктивну роль на Донбасі? Вважаю, що Росія не може бути осторонь. Вона грає конструктивну роль чи не конструктивну? Моя точка зрення, що моя точка зору, що конструктивна роль Росії полягає у підготовці Мінських угод. Чому не виконують Мінські угоди зараз? Це питання, на яке повинні відповісти дві сторони. Це Донбас і Київ. На який повинні відповісти дві сторони. Це Донбас і Київ.